Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Світло добра і любові» з Нейзельберу. Належить вона до серії «Видатні особистості України» і присвячена одній з найяскравіших постатей української історії та культури – Олені Пчільці. Ольга Петрівна Косач – це її справжнє ім'я – була легендарною поетесою, перекладачкою, науковцем, фольклористом, етнографом, видавцем та активною громадською діячкою. Творча спадщина Олени Пчілки й досі залишається актуальною, а її ім'я є символом української жінки, яка поєднує в собі високу інтелектуальну культуру, патріотизм і безмежну любов до України. В 2024 році 175-та річниця з дня народження Олени Пчілки. До речі, Ольга Петрівна Косач – це мати Лариси Петрівни Косач, яка більше відома під псевдонімом Леся Українка. На аверсі монети розміщено стилізовану композицію, що символізує педагогічну та виховну діяльність Олени Пчілки. У центрі композиції шість квіткових горщиків, стилізованих під елементи гадяцького орнаменту. Горщики символізують шістьох дітей письменниці, вихованих у дусі української традиції. Їхнє розташування нагадує зубці оборонного муру, підкреслюючи непохитну фортецю української ідентичності, яка століттями протистоїть ворожим впливам. Праворуч розміщено логотип монетного двору НБУ. А в нижній частині монети написи «Україна», номінал монети 2 гривні, «Малий державний герб України» та рік карбування монети 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Олени Пчілки. Образ жінки на тлі, абрис якого нагадує корону з фатою. Ліворуч розміщено напис «Олена Пчілка», праворуч напис «Ольга Косач», по боках від портрету написи років життя поетеси 1849-1930. Внизу напис півколом «Королева мати». Саме так називала свою матір Леся Українка. Огляд монети, присвяченої Лесі Українці, вже є на моєму каналі. Посилання буде в описі до відео. Гурт монети «Рифлений». Монета «Світло добра і любові» вийшла 28.06.2024 року. Тираж 30 тисяч штук, продавалась без сувенірної упаковки. Вартість монети в НБУ складала 75 гривень. А в банках-дистриб'юторах, наприклад, в Приватбанку, її ціна 115 гривень. Тож, якщо банк у вас поряд, то купити у дистриб'юторів навіть вигідніше, ніж в НБУ з доставкою. А де ви купували цю монету? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.